Там абсолютно чітко простежується наратив, що референдум зроблений Путіним для Путіна і заради Путіна. Нічого іншого в цьому вони не бачать, і тому я щасливий сказати те, що Захід абсолютно адекватно сприймає цю політичну профанацію Росії. Нині у Росії намагаються обнулити терміни Володимира Путіна. Сьогодні там останній день голосування за поправки до Конституції. Тривав референдум тиждень. Якщо люди підтримують зміни, Путін зможе керувати країною до 2036 року. Взяло участь у голосуванні і населення окупованого Криму. Водночас учора на півострів прибула делегація французьких депутатів Європарламенту на чолі з прокремлівським політиком Тієрі Маріані. На такий візит відреагували в українському МЗС, там закликали Францію засудити такий вояж. Звернувся до керівництва Європарламенту і посолу Бельгії та представник України при ЄС Микола Точицький. Каже, візит незаконний. Пояснює, так Росія намагається легітимізувати свої незаконні дії на українській території. Ну і з нами на прямому зв'язку експертка Ради зовнішньої політики «Українська призма» Ганна Шелест. Пані Ганно, доброго дня, вітаємо вас в етері четвертого. Вітаю. Ну, отже, ми от обговорюємо останній день голосування росіян за поправки до Конституції, певно, найбільш відомою, а можливо, і єдиною, суттєвою, заради якої і затіяли це голосування, кажуть політичні експерти, є скасування, обнулення попередніх термінів Путіна. Ну, і от ми маємо реакцію українського МЗС щодо голосування мешканців Криму. Як ви вважаєте, наскільки Київ робить усе можливе, аби тиснути на Росію і тиснути на Захід для того, аби Захід не визнавав результати цього голосування, ну або накладав нові санкції? Ну, дійсно, якщо ми говоримо про наших західних партнерів, не визнати повністю цей референдум вони не можуть через те, що все ж таки є і вся інша частина Російської Федерації, і тут повинно бути достатньо аргументів, чому це робити. Але що стосується Криму, то ми зможемо побачити таку ж саму схему, як відбувалося і під час виборів Російської Федерації. І тут найцікавіше, що, в принципі, окрім українських закликів, ми бачимо солідарність і від європейських партнерів. Той ж Європейський парламент вже зробив заяву, що візит французьких європарламентарів не є ні в якому разі офіційною делегацією чи офіційним візитом, і є лише їх приватною поїздкою, максимально відмежовуючи від подібних ініціатив. Ну і теоретично, я думаю, що можна буде очікувати, що найменш додавання певних особистостей до списку так званого кримського пакету санкцій, які є в Європейському Союзі, як ми бачили додавання після проведення виборів на цих територіях. Пані Ганно, ми от у півока стежимо за тим, що відбувається під Печерським районним судом Києва. Там нині Петро Порошенко прибув туди, і от ми очікуємо, сьогодні мають обрати йому запобіжний захід. Це я так принагідно нагадаю для наших глядачів, от бо можемо перерватися будь-якої миті. Як вам здається, наскільки в цілому те, що відбувається в Росії і результати цього волевиявлення, ну, мабуть, немає сумнівів, що таки легітимізує російський народ ті побажання, які висловили до Конституції у Кремлі. Як це вплине на українсько-російські відносини, якщо це так можна назвати? Як це вплине на конфлікт на Донбасі, на війну? Як це вплине на нашу боротьбу за Крим? Чи є якісь прямі лінії, логічні, причинно-наслідкові? Чи зміниться що-небудь у українсько-російському питанні після такого рішення? Ну, навряд чи це зміниться прямо зараз, грубо кажучи, цього року, да, але довготермінові наслідки це теж може мати. І це стосується двох питань. А перше, це можливість залишитися президентом для Володимира Володимировича Путіна. І тут це таке питання, на яке навіть деякі російські експерти так цинічно здаються, скажіть, будь ласка, чи впевнені ви, що буде краще, якщо змінити. Ну, ви щонайменш знаєте його негативну рацію, якби і всі проблемні питання щодо України. Якщо прийде хтось новий, там не ви, що це буде на краще для України. Таке доводилося за ці 6 років достатньо багато разів чути від дуже притомних, скажімо так, аналітиків. А друге питання, яке може мати наслідки для України, це, звичайно, кримське питання. Тому що, окрім обмінення все ж таки термінів Путіна, там є ці декілька можливих. І щодо акумуляції певних владних повноважень, ще більших, ніж вони є зараз у президента. І друге, це що стосується територіальної цілісності держави. Тобто, відповідно, фактично вони ставлять нові конституції запобіжники до того, щоб якимось чином хтось з російської сторони
міг ініціювати зміну статусу поточного Криму і повернення його для України. Пані Ганно, от історія така, що в Офісі Президента вже неодноразово нагадували, говорили про те, що в них є плани деокупації півострова, в них там є план Б, А, В. Вони, звичайно, їх там повністю ще не озвучують, але в них вони існують. І, власне, як те, що відбувається зараз в Росії, воно може вплинути на подальшу деокупацію? І якою буде ця деокупація? Складною, легкою? Зважаючи на оці зміни, які взагалі відбудуться внаслідок референдуму? Ну, перше, що стосується плана, ми все ще чекаємо його якогось оголошення, є ці розмови і в МДС, і в Офісі Президента, але останнього часу голосно про це оголошували в листопаді минулого року на Кримському форумі в Києві, але якби конкретики поки що ніхто так і не побачив. Позитивним є те, звичайно, що перша заступниця міністра закордонних справ тепер є Еміна Джафарова, яка кримську тематику ставить на новий рівень в нашій зовнішній політиці. Але план, ну, це поки що таке ефемерне слово, ніж конкретний план дій, про який ми можемо говорити. А от що стосується легко чи складно, на жаль, це визнають вже всі, розуміючи, це буде тільки складно. Це було зрозуміло, в принципі, з самого початку, виходячи з дій Російської Федерації. З кожним роком це стає набагато складніше. І тут в Україні є повний комплект, якби того, що при розумінні, що це довга гра, довга стратегія, яка повинна бути, і тут включається вже все. Від забезпечення безпеки до міжнародних судів, до санкцій, до відстоювання і певних блокади, скажімо так, того, що відбувається в Криму з боку наших міжнародних партнерів. І це міжнародні інституції. Тобто тут весь повний спектр, який може включатися, але і розуміння того, що, звичайно, Україні варто продовжувати наголошувати постійно, що і Донбас, і Крим – це є частиною одного, а Росія намагається це розділити, що ніхто не визнає все ж таки намагання анексувати Крим. І це постійна робота з українським населенням там, в Криму, тому що Росія, звичайно, буде до останнього бити на тому, що це є волевиявлення місцевого населення. І якщо раптом вони скажуть, давайте проведемо новий референдум, да, то чи зможемо ми гарантувати такий результат, який був би позитивним для України, беручи до уваги, яким чином врятує російська пропаганда, яким чином вони змінюють демографічну ситуацію в Криму. Дивіться, разом з тим знаємо історію про те, що з окупованих територій до Ростова масово звозять людей, аби вони взяли участь у цьому голосуванні. І тут цікавить питання саме про порушення або не порушення прав людини. Типу, от те, що відбувається зараз, і те, що людей практично змушують голосувати, як воно може, ну, може стати, от це ж порушили права людей, і як воно може стати якимось чинником, який допоможе нам в майбутньому довести, що от Російська Федерація вчинила злочин проти людей? Власне, ну, тут є декілька моментів. Перший – це те, що, в принципі, видача російських паспортів на окупованих територіях – це вже порушення, яке є. Да, змушення їх брати участь в будь-яких подібних голосуваннях – це теж порушення певних міжнародних норм. Але Російська Федерація порушує норми міжнародного права всі 6 років, чому і дає підстави для українського МЗС подавати в нові суди, трибунали і арбітражі. Але інше питання, що тут дуже варто розуміти, навіщо це Російській Федерації. І тут щонайменш дві такі причини. Перше – це, звичайно, демонстрація більш високих показників. І як ми бачимо, що все ж таки люди голосують в Ростові, да, а не в Донецьку, тобто вони вивозяться для голосування. А по-друге, це те, що для тих, хто отримав цей російський паспорт, як ми бачимо, це така певна психологічна прив'язка себе до Росії, що вони вже беруть участь. Тобто тут варто розуміти, що Російська Федерація не просто там порушує міжнародне право, за що варто боротися, а ще й працює дуже серйозно з психоемоційним станом тих людей, які вже отримали російські паспорти.
Пані Ганна, як ви вважаєте, от той момент внесення поправок до Конституції, який стосується фіксування наративу про домінацію внутрішнього права і внутрішніх законодавчих актів над правом міжнародним, це щось змінить для перспектив наших судів із Росією і взагалі міжнародних судів по російському питанню, по росіянам, зокрема по MH17, суди усі інші міжнародні інстанції, які нині розглядають позови України проти Росії і морські трибунали, і так далі, і так далі. Чи це вплине якось на реалізацію наслідків, чи це просто фіксування на папері, але ж, ну, і знаємо, що і раніше Росії нічого, навіть не було такої норми в Конституції, і це не заважало їм ігнорувати рішення міжнародних інстанцій. На вашу думку? Ну, дійсно, є, по-перше, рішення, яке стосується, наприклад, Європейського суду з прав людини. Російська Федерація вже визнавала в своїй конституції, що якби національне право може бути перед міжнародним, і це викликало велику критику від міжнародних партнерів. Але тут дійсно достатньо цікаво. Це може щось змінити всередині Росії. Та це не змінить процедуру і процеси міжнародні. Тобто міжнародний суд – це відповідно до міжнародного права, да, де Російська Федерація є стороною, а не відповідно до російського національного законодавства. Тобто це додаткових аргументів ніяких в такому форматі не дасть. Інше питання, звичайно, яким чином будуть виконуватися фінальні рішення. І тут все залежить від того, на якій території. Тобто уявимо собі ситуацію, що один з чотирьох, хто зараз на лаві підсудних в суді MH17, наприклад, там визнається обвинуваченим, є рішення суду в Гаазі, все. Російська Федерація каже, ні, нас це не стосується. Але завтра ця людина виїжджає на територію, умовно, навіть там Молдови, і тут вже російське законодавство перестає діяти, да, і включається ті рішення, які були прийняті міжнародними судами. Ну, це такий дуже простий якби випадок. Але якщо ми кажемо про більш серйозні випадки, то, звичайно, те ж саме. А власність Російської Федерації є на території будь-якої країни в Європі. І її можна і заарештовувати, і обмежувати діяльність, і так далі. Тобто те, що Російська Федерація не визнає щось в себе, це одна сторона проблеми, але те, що міжнародна співтовариство буде мати можливості задіювати ці норми і рішення на власність, це вже інша справа, від якої Російська Федерація буде не дітися навіть змінами у Конституції. Дуже дякуємо, пані Ганно, за включення, за те, що змогли долучитися, відповісти на запропоновані питання і прокоментувати ті зміни, які от сьогодні очікуємо завершення останнього дня голосування в Росії. Спасибі вам ще раз. Ганна Шелест, експертка Ради зовнішньої політики «Українська призма», вмикалася наша ВТР-4. Ну і, Уляно, давай трохи до, поки от ми маємо в полі вікні картинку з-під будівлі Печерського райсуду, бачимо дуже багато, так от, з огляду оком, ну, мабуть, тисяча точно є прихильників Петра Порошенка. Ну, от виступають народні депутати, які от прямо на порозі, на вході до Печерського суду. Нині вже завершив свій виступ Петро Порошенко. Будемо інформувати вас і надалі про це. Що соцмережі, що стрічка не випущу. До речі, якщо говорити про п'ятого президента, то вчора ввечері в етері нашого телеканалу в авторському проєкті «Соромно» Яніни Соколової вийшло інтерв'ю, такий хард-ток із президентом Петром Порошенко, де він, власне, розповів, скільки є справ проти нього відкрито і хто за цим стоїть. Він, звичайно, сказав, що проти нього відкрили 24 справи, 3 закрили. І він про це дізнався з заяви, яка пролунала, їм там повідомили. І він говорить, що це помста Зеленського. Це якщо говорити, повертаючись до Петра Порошенка. Власне, якщо повертаючись до актуальних новин, то тут Київ посилив карантин. Про це повідомив на брифінгу, на щоденному брифінгу мер міста Віталій Кличко. Що він тепер сказав, не можна робити? От, власне, він сказав, обмежено час роботи закладів громадського харчування та розважальних закладів до 22-ї години, аби обмежити проведення масових, аби обмежити скупчення в громадському транспорті. Також обмежено
проведення масових заходів культурного, розважального, спортивного та рекламного характеру до 22-ї години. Також відкладається поки відкриття кінотеатрів. Ми знаємо, що планувалося з 1 липня відкривати кінотеатри та театри, але так сталося, що поки вони запрацюють, раніше обіцяли, що кінотеатри запрацюють з 2 липня. Власне, якщо говорити теж про коронавірус і про ситуацію з пандемією в Україні, то за останню добу коронавірус виявили в 101 киянина, серед яких 7 медики. Також, якщо я так помоніторила стрічку новин, те, що мене зацікавило, що в Україні підняли штрафи за нетверезе водіння. З 1 липня посилення покарання за водіння транспортних засобів у нетверезому стані, штрафи зростуть до 51 тисячі гривень, якщо порушення вчинене повторно. Також ще моніторячи соцмережі, хотіла би зазначити про те, що питання дня, яке ми ставимо вам, наші телеглядачі, ми ставимо також на нашій офіційній сторінці у Фейсбуку 4-го каналу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і дивіться. І, власне, питання дня сьогодні звучить так. Чому Зеленський не відмовився від кортежу, хоча обіцяв? Це вимога безпеки – перший варіант, та сподобався комфорт – другий варіант. Власне, підсумки голосування підіб'ємо сьогодні в авторському проєкті Дмитра Добродомова «Хто як живе» о 19:30. А, власне, поки маємо дуже багато коментарів, багато людей нам пишуть. І люди, наприклад, пишуть, що враховуючи те, от мені сподобалася думка, Наталія Толочко пише, що враховуючи те, що він порушив зміїне кубло, утворилося багато ворогів, то це, звичайно, для безпеки. Пам'ятаємо обіцянку Володимира Зеленського, що коли він був кандидатом і вперше дав інтерв'ю, він говорив про те, що не потрібно кортежів, тому що це обмежує рух транспорту взагалі в місті. І він був готовий відмовитися, але, власне, рік пройшов, і ми досі бачимо, що президент користується такими привілеями, такими проблемами, як кортеж. Власне. Так, детальніше наші колеги о 19:30 поговорять. Ми повертаємося до подій під Печерським районним судом і власне, подій у ньому. Сьогодні ця інстанція далі обиратиме запобіжного заходу екс-президенту Петру Порошенку. Початок слухання запланували на 14:00. На попередньому засіданні 18 червня прокурори заявили про зміну свого клопотання. Замість тримання під вартою з правом внесення застави для політика просять особисте зобов'язання. Зазначу, Порошенкові інкримінують тиск на колишнього голову Служби зовнішньої розвідки Єгора Божка. У 2018-му тодішній гарант нібито незаконно призначив його першого заступника Сергія Семочка. Адвокати п'ятого президента наполягають, офіс генпрокурора сфальшував постанову про вручення підозри їхньому підзахисному. Генпрокурорка Ірина Венедіктова запевняє, що процедури не порушувала. І зараз на мене зв'язку політолог Кирило Молчанов. Пане Кирило, доброго дня, вітаємо вас в етері 4-го. Так, вітаю вас, студія, вітаю колеги. Раді, що долучилися. Ми стежимо за перебігом подій сьогодні під судом і на самому суді будемо далі повідомляти. До речі, сьогодні Петро Порошенко також сходив на допит до ДБР. І так, за моїми особистими спостереженнями, якщо зранку є акція на підтримку екс-президента під будівлею того органу, куди викликають, значить прийде. Якщо немає, не прийде. Чи правильно я так для себе виокремив такі спостереження? І на вашу думку, те, що відбувається, це все ж таки намагання дістати юридичну істину і оцінити діяльність екс-президента, зокрема і в цій справі, та й по інших. Чи це є ознака політичного переслідування? Знаєте, це таке двояке питання. Можна і так трактувати, в залежності від того, скажімо так, з якої колоколі на це дивитися. Очевидно, що Порошенко буде казати, що це все є політичним переслідуванням. Правоохоронці будуть казати, що це є виключно кримінальні провадження там по факту якихось дій, котрі можна там вважають злочином. Але реально, якщо брати так всі справи Порошенка, їх там десь 24, то те, що вибрали по сімочку, це, напевно, найбільш таке невпевнена, найбільш слабка лінія обвинувачення. Я думаю, що якраз по цій справі Порошенка точно нічого не загрожує. Більш того, сам захід взяття під це зобов'язання, це просто значить, що він буде там зобов'язаний вийти на якісь лічні дні, на допит,
на різні очні ставки і так далі. Тому, як на мене, якраз те, що ми бачимо сьогодні, це просто імітація бурхливої діяльності. Венедіктови, так, взагалі ДБР, що вони там щось роблять там з переслідуванням Петра Порошенка. А реально, це все може витягти для нього винуваті роки. Пане Кириле, але разом із тим ми бачимо якийсь такий суспільний інтерес до цього. Ми бачимо зараз на акції дуже багато людей прийшло його підтримати, власне, самого Петра Порошенка. І чи можемо ми говорити, що ця історія зіграє на руку п'ятому президенту, і він таким чином підвищить свій собі рейтинг, або він таким чином стане якимось таким, знаєте, іконою опозиції. І виходить, переграє Зеленського таким чином. Ну, він може вийти іконою, скажімо такою, націонал-патріотичної опозиції, так? А не всієї. Тому що якраз якщо дивитися на вчорашнє опитування Центру Разумкова, то там на друге місце виходить партія Бойка, так? Вона вже за 20% перешагнула. А Порошенка там вже нас доганяє. Але будемо з вами відверті, що, наприклад, ті ж опитування КНІЗ показують, що 50% українців вважають, що ось і вимагають якраз посадки, а 30% вважають, що це політична розправа. Тому якраз тут ось так розподілилися суспільні настрої. Для половини українців, я думаю, це підштовхує Зеленського якраз за того, щоб він якимось чином продовжував лінію там переслідування в плані розгляду цих всіх проваджень у судах з Порошенком. А для самого Порошенка і усіх 30%, що вважається переслідуванням, це реальна можливість наростити свій електорат, свою підтримку. Хоча би перед місцевими виборами. Тому я думаю, якраз він буде досить вдало це використовувати. І тому він сам входить на ці акції, сам їх очолює, пішки будуть ці маніфести від ДБР до суду. Тому я думаю, цей карнавал такий вуличний, він буде лише продовжуватися. І далі Петро Олексійович нас буде в тебе вмонтовувати в таке амплуа мученика, так що ось його ганяє Зеленський. Тому що там йому потрібно якимось чином підвищувати свій рейтинг, я про Зеленського. І скоріше все буде і надалі. А в реальні посадки, ну найближчим часом, ну я вам точно кажу, напевно, мало хто з експертів вірить. Це скоріше відбувається для того, щоб з одного боку реалізувати запит суспільства на посадки, а з іншого боку, і не дати можливість тим ж нашим західним партнерам потім показати, що відбувається політичні переслідування. Як того часу вони засуджували там арешти і посадку Тимошенко там чи Луценко. Пане Кириле, але разом з тим в інформаційному просторі лунають думки, що, мовляв, це така собі своєрідна помста Зеленського Порошенку за те, що було під час парламентської кампанії. Ми пам'ятаємо ці ролики, пам'ятаєте, коли там Зеленський переходив дорогу і його нібито збивала вантажівка, або постійні оці такі висміювальні ролики, які гуляли мережею. І хочеться дізнатися, наскільки ймовірно оця така позиція, що, власне, те, що зараз відбувається в справі проти Петра Порошенка, це є таким собі своєрідною помстою Зеленського за те, що було під час передвиборчої кампанії. Це дуже мілочно так мститися. Я думаю, що справа, якщо б дійсно Зеленський хотів мститися, то Порошенко точно вже був би, як мінімум, під арештом, оскільки там з усіх цих проваджень є найбільш убоїні справи, так, де до нього реально маса питань, починаючи від «Укроборонпром», так і завершуючи якісь ефективні продажі «Лінкузні». Це, наприклад, відправка наших катерів через Керченську, там набагато більше покажу аргументів і доказів, так? Просто вони ще можуть лежати в столі, умовно кажучи, ці справи. Ми не бачимо викликів Петра Порошенка по цих справах, а ми бачимо, як його там, я не знаю, за... Так я ж вам кажу, що якраз це виглядає не як комса Зеленського, а як просто умовне бажання імітувати якісь переслідування Порошенка, щоб задовольнити якраз настрої власного виборця. Реальних посадок, я думаю, тут точно справа не дійде. І відповідно береться найбільш якісь такі, знаєте, досить дріб'язні справи, там, тому що Сімоська, якого він призначив через рішення РНБО власним указом, ну що, ну якоїсь реальної загрози, я думаю, п'ятого президента не несе точно. Ось якщо б Зеленський хотів мститися, він, напевно, брав якраз інші справи і вимагав, щоб Венедіктова їх розслідувала, а не записувала відосики, через які вона викликає Порошенка то на допити, то для підозри, то в суд. Але дивіться, разом з тим, ми говоримо про те, що це є така певне задоволення
того, що чекає вибори Зеленського від Зеленського, то чому не можна це зробити по-людськи, і чому не можна взяти справу, яка є аргументована, де зібрано достатньо доказів, і по цій справі вже можна так, ну, я не знаю, так, напевно, не дуже коректно сказати, пройтися по п'ятому президенту. Чому, навіщо оці всі дріб'язкові справи заводити, навіщо ходити в це ДБР по, не знаю, 100 тисяч раз, чого не можна взяти одну нормальну справу і таким чином і зробити добре, і задовільнити свого виборця? Тут, напевно, дві відповіді. Перше, що сама фракція Порошенка в парламенті, вона потрібна, коли не вистачає голосів власних «Слуг народу». І ми бачили, що якраз вони голосували і за закон про землю, і за закон про, умовно кажучи, по Приватбанку. Тобто потрібно підтягувати голоси вже, умовно кажучи, колишніх ворогів, щоб доленосні рішення проводити через Верховну Раду. А друге, ну, у Порошенка є досить суттєва підтримка західного світу. Так? Постійно ж лунають заклики там, то з послів G7, то з, умовно, Демократичної партії США, то з Євросоюзу, щоб там дорухали ось колишнього президента, тому що це там сприймається як політичні репресії. Я думаю, це також є тим запобіжником, котрий не дає, якщо є бажання Зеленського, на повну картину, тому що він розуміє, що буде абсолютно негативна реакція західних партнерів, і це ускладнить його життя в плані там отримання нових кредитів, траншів, там зустрічей на найвищому рівні і так далі. Почули вас, пане Кириле, дякуємо дуже за включення. Спасибі, що долучилися. Політолог Кирило Молчанов вмикався в ЕТР 4. Ну і прямо зараз з журналістами спілкується керівник фракції «Слуг народу» у парламенті Давида Рахамія. Давайте послухаємо ті питання, які йому ставлять, ну і його відповіді. Що це за посада, да, і яка може бути людина? Річ іде про посаду віце-прем'єра з питань ОПК, да, оборонно-промислового комплексу. Завод «Океан» – це такий наочний приклад заводу, який може, і я сподіваюся, що буде, да, виконувати частину державного оборонного замовлення з точки зору і будування нових кораблів, і ремонту тих кораблів існуючих, які зараз є на озброєнні, да, в Україні. І віце-прем'єр, в нього така інтегральна функція, да, він якраз об'єднує, може об'єднувати і Міністерство економіки, і Міністерство оборони, і Міністерство внутрішніх справ, якщо в них є, да, якісь замовлення для того, щоб робити оці зв'язок між міністерствами для досягнення тої стратегії, яка є в оборонному секторі зараз. Да. Що стосується прізвищ, які ви кажете, це пропрацьовується, зараз немає жодних прізвищ, тобто я не можу назвати ніяких кандидатів. Да, дякую. Зазвичай у нас задають запитання журналісти, але не люблю запитати виявили бажання. Я дуже з великою повагою ставлюся до наших шановних колег, але в мене є питання. Скажіть, будь ласка, чи знайомі ви з містобудівними умовами і обмеженнями, які були надані заводу «Океан» для побудови перевалочних зернових та олійних культур? Це перше питання. А таке є. І тому це щодо суднобудування. Перше. Чи знайомі ви з рішенням Верховного суду України від 24 червня 2015 року, яким договори, за якими проводилося банкрутство і продажа підприємств, були визнані нікчемними? Незнайомий, але... Дуже сумно. Третє питання. Можна я просто вже закінчу? Тому що...